Основні цифри у контексті роботи закладів охорони здоров'я за 2014 рік озвучив у виступі заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Валерій Паляниця, зупинившись на сумах фактичних видатків, зокрема, на ремонтні роботи, харчування, медпрепарати тощо. Фактичні видатки на утримання закладів склали більше 103 мільйонів гривень. Видатки на заробітну плату склали 763 тисячі 588. Фактичні видатки на медикаменти 15 мільйонів 456 тисяч, і навіть там з копійками, то в результаті виявилась вартість одного ліжка дня на медикаменти 69 гривень 30 копійок. Фактичні видатки на харчування виглядають 8,45 гривень на один ліжко-день. Достатньо було вкладено коштів проведення ремонтних робіт, в першу чергу це відділення нефрології і гінекологічне відділення, пульмонологічне і травматологічне відділення. Я цифру не озвучую, тому що ремонти на стадії завершення, і ту цифру, що подали в довідці, вона буде виглядати трошки інакше. І ремонт магнітно-резонансного томографа, ремонт ліфтів. Коротше кажучи, робота проводилась, не дивлячись на скрутку в державі, кошти виділялись і вони благополучно освоєні. Охарактеризував Валерій Паляниця й демографічну картину Калущини, яка засвідчує як зріз показників народжуваності, так, на жаль, і смертності. Йшлося у виступі про успішне проведення атестації медпрацівників, збільшення позитивної динаміки амбулаторного лікування пацієнтів. А от серед негативів виокремлено все-таки високий рівень первинної захворюваності. Це стосується в першу чергу онкохворих та пацієнтів із серцево-судинною патологією. Так би мовити, шкутильгає показник лікування у деяких селах мешканців району. А от санітарно-освітня робота налагоджена добре. Ведеться й протитуберкульозна робота. Фіксується зріст показника цієї недуги у сівці Войнилівській Кропивнику. В черговий раз відбулися зміни у структурі медичної галузі Калущини. Проте ми повинні пам'ятати, колеги, що є речі чи то дії, які ми можемо виконувати лише разом, підсумував Валерій Паляниця. Як співдоповідач зазначеного питання виступив завідувач хірургічного відділення ЦРЛ Ярослав Кущак, зауважуючи на збільшенні кількості оперативних втручань, проведених у центральній районній лікарні. Це, зокрема, пояснюється, що оперуються навіть пацієнти, йдеться про ампутацію кінцівок, оперативні втручання яких мали б проводитись в області. Проте там, як відомо, ця процедура не безкоштовна, тому й звертаються до нас, констатував хірург. Далі прозвучала низка виступів головних лікарів Центру медико-санітарної і первинної медичної допомоги Михайла Гаврилишина, районної лікарні Миколи Гудима, Калузької стоматполіклініки Василя Рогіва, начальника Калузького районного управління Держсанепідстанції Оксани Ананевич. Очільники перелічених медустанов говорили здебільшого про стабільні показники роботи, виокремлюючи деякі проблемні ланки. Проте позитив все ж переважив. Свою думку про калузьку медицину висловив присутній на медраді заступник голови Калузької районної ради Михайло Срібняк. Я би сказав, що по всіх можна сказати, що ви маєте лице. І не просто лице, а хороше лице. Бо якщо ми бачимо, що сюди поступає у Калузьку лікарню іногородні, люди з інших районів і кажуть, і областей, то говорять про рівень роботи вашої. Найбільша наша проблема, що не всі сільські ради можуть себе забезпечити. На нинішній день приблизно 7-8 сільських рад навіть не можуть дати зарплати своїм працівникам. І тут нам десь треба шукати гроші, щоб забезпечити їх. А ще, крім того, і забезпечити людей. Грішми, бодай надати якусь матеріальну допомогу для лікування. І все ж таки, шановні колеги, друзі, я вірю, що правда буде за нами. Я вірю, що реформа прийде. Я вірю, що у нас, як в нормальній цивілізованій країні, будуть три види медицини. Державна, і приватна, і, зрозуміло, медицина, на яку ми дуже чекаємо, так чи ні? Страхова медицина. Завершальний акцент медради розставив, як і годиться, головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук. В першу чергу дякуючи усім медикам за роботу. Наголосив, що незважаючи на чергове реформування калузької медицини, головне не розгубити людяності і виконувати свою роботу добросовісно. Найголовніше на дорописі є те, що ми цілий рік працювали, ми надавали допомогу жителям міста і району. Висококваліфіковано, своєчасно,
думаємо, що більшість людей задоволені. Друге – здобуток, що ми зберегли колектив, що ми всі тут сьогодні разом і що плануємо, що робити далі. Коли що оцей чергова так реорганізація, що це не перша наша реорганізація. Нас вже не раз розводили, зводили, але нам головне зберегти людськість і людське обличчя. Тому що це далеко ще не остання реорганізація. І це ми з вами маємо пам'ятати. На жаль, приходиться констатувати, це медикаментозне забезпечення жителів району. Я дуже розумію прекрасно районну владу. Вони мають свої можливості, вони мають свої кошти. І це теж треба розуміти. Але, на жаль, ми зараз виявилися в такому становищі, що на невідкладну медичну допомогу для жителів району на сьогоднішній день нам не виділено ні одної копійки. Що це значить, ви прекрасно всі розумієте. Людина поступає, а ми не маємо їй що дати. На жаль, на сьогодні стоїть питання проведення благодійних внесків із жителів району. Це дуже непопулярно, це дуже недобра міра, але це іншого виходу, на жаль, немає.